із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр» в прямому ефірі «Тема». І нині шукатимемо вирішення проблемі, одвічній проблемі наших доріг. Що вдалося зробити за отой весняно-літній період? Що ще планують зробити фахівці, аби відремонтувати наші шляхи, дороги і напрямки? З яких джерел фінансуються ці роботи? Що, можливо, буде зроблено найближчим часом, аби наші дороги були комфортні і, насамперед, безпечні для учасників руху? Про це все сьогодні говоримо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 619060. А арбітром і людиною, яка знає, мабуть, найбільше про те, що відбувається на шляхах нашої області, сьогодні у нас буде фахівець, людина, яка не на словах, а на практиці знає всі проблеми, всі хвороби наших доріг. Знайомтеся, начальник служби автомобільних доріг Хмельницької області Петро Іванович Гнедюк. Петро Іванович, доброго здоров'я вам. Доброго дня. І насамперед, якщо поглянути так глобально на наші дороги, наші шляхи, що робиться на наших дорогах нині? Чи завершені ті всі роботи, планові, середні ремонти, ямкові ремонти, чи вони ще лише в розпалі з огляду на ті механізми виділення бюджетних коштів на їх ремонт, на їх належне утримання? Ну, якщо порівняти фінансування дорожніх робіт в цьому році з минулим роком, то, звичайно, воно значно більше, чим було в минулому році. Я думаю, що це помітили всі учасники дорожнього руху по тим роботам, які виконувалися на наших дорогах. Ну, перш за все, коли ми вийшли з зимового періоду, найперше необхідно було ліквідати всі ці деформації, які як наслідок зимового утримання, це це ямковий ремонт. І тут дорожники попрацювали дуже злагоджено. Насамперед було стабільне фінансування і оплата виконаних робіт. І на сьогоднішній день більше 360 тисяч метрів квадратних покриття було ліквідовано деформацій на наших дорогах. Тобто це отакий той ямковий ремонт, як ремонт, назвали? Ремонт, так, це та перша стадія, сама перша, яку ми виконали зразу вже після того, як наступив наш весняний літній період. Скажіть, будь ласка, а з чим пов'язано, що коштів стало цього року більше? Чи просто з огляду на те, що сама гривня обесцінилась, їх начебто більше? Наскільки їх більше стало до потреби? Ні. На мою думку, я думаю, що і учасники дорожнього руху, і спеціалісти, і експерти, і насамперед уряд, який переймається фінансуванням дорожньої галузі, всі зрозуміли, що стан покриття на наших доріг прийшов до критичної межі. Тому що руйнування доріг стали настільки критичними і настільки вони загрожують нормальній експлуатації наших доріг, що якщо відкладати ремонти наших доріг ще не на визначений термін, а постільки наша галузь недофінансовується, можна сказати, десятки років, то ми можемо взагалі втратити ці дороги як дороги. Тому, якщо ви пам'ятаєте, неодноразово були заяви на всіх рівнях і президента, і прем'єр-міністра, і попереднього прем'єр-міністра, що в цьому році виділені були кошти значно більші на фінансування дорожньої галузі. І я думаю, що просто це помітили всі. Різні області отримали різне фінансування. Найбільше отримав це Карпатський регіон. Були окремі постанови Верховної Ради. В деяких областях проходять експерименти, це виділення коштів за рахунок перевиконання митного збору. Це туди також попали деякі області, такі як Львівська область, як Івано-Франківська, Чернівецька області. Там взагалі ведуться такі широкомасштабні ремонтні роботи, це дуже помітно.
хто побував в тих областях найближчим часом. Ми вже отримали те фінансування. По-перше, по постанові Кабінету міністрів був визначений перелік доріг і фінансування, яке в 6 разів перевищило фінансування, яке було в минулому році. Ми отримали 104 мільйони на 28 кілометрів доріг. В минулому році було тільки 18 мільйонів. Ми провели процедури закупівлі, згідно закону про державні закупівлі. Були визначені переможці. І фактично цей вид ремонту, по поточному середньому ремонту, він виконаний майже на 100%. Залишилося їх тільки завершити, це там укріплення узбіч, все, що зв'язано з асфальтобетоном, вони виконані. Ну, наприклад, можу сказати, така дорога, як Стрій-Тернопіль-Ківрат-Знам'янка, для глядачів я буду говорити, це така дорога, як Тернопіль-Хмельницький-Вінниця. Протяжність по нашій області складає 140 кілометрів. Ми відремонтували таких 6 ділянок. Житомир-Чернівці, це Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Старокостатій, Новолюбар. Ми також відремонтували ділянки доріг на 30 мільйонів гривень. І я називаю найбільші такі ділянки. І Р-05, це Гордиш-Рівна, Старокостатіно, це дорога із Старокостатіно на Шепетівка-Славута і в сторону Нітішина. Ми також там відремонтували 3 кілометри доріг. Загальна протяжність склала 28 кілометрів. Це по поточному середньому ремонту. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день вже 95% завершено. А як здійснюється контроль за тим, щоб підрядники старанно підходили до виконання того, за що вони взялись? Щоб справді той асфальт і якість того бітуму, який використовується під час ремонту, був належним, щоб ті дороги змогли пережити наступну зиму. Контроль якості – це питання номер один. В першу чергу, це служба автомобільних доріг, яку я представляю як замовник. Вона безпосередньо здійснює контроль якості виконання робіт. Крім цього, є інші структурні підрозділі, і як в системі Укртодора, це ДП «Дорцентр», які теж безпосередньо неодноразово і багато разів здійснювали контроль якості виконання робіт. Звичайно, хочу сказати, що вимоги до виконання робіт зросли просто в рази. Як ніколи сьогодні було піднято питання якості, тому що, звичайно, отримавши кошти, і уряд, і Укртодор, і, я думаю, і громадськість, і всі учасники руху, вони всі просто спостерігали і висловлювали свою думку. І дуже небайдужих багато було людей, які зразу вже повідомляли або нам, або на гарячу лінію, якщо вони бачили ті чи інші недоліки. Ну і, звичайно, ті договори, які ми заключили з переможцями після проведення тендерних процедур з підрядниками, звичайно, вимоги до підрядників рахунку термінів гарантії були збільшені. Якщо раніше вони складалися на один рік, сьогодні вони збільшені термін гарантії до 3 років, а міжремонтний термін експлуатації до 8 років, до 8-10 років. Тому підрядник, підписавши цей договір, це договір зобов'язаний усувати всі ці недоліки, які будуть виявлятися в процесі експлуатації за власні кошти. Звичайно, знаючи всі ці вимоги, він прикладає всі зусилля, щоб цих недоліків не було, а якщо вони є, то як можна менше. Власне, сама спостерігала, відремонтована об'їзна дорога довкола городка. Є оті місця, де перевіряли товщину асфальту, висверлено, подивилися, чи справді там та товщина асфальту. До речі, яка вона має бути?
Ну, в даному випадку там технологія передбачає вирівнюючий шар асфальтобетону, а новорічний шар він йде в тонах, і 5 см шар асфальтобетону під асфальтоукладник. Тому я з певністю хочу заявити, що товщина шара на всіх наших ділянках відповідає. Нігде немає товщини шара менше, ніж вона запланована по проєктно-кошторисній документації. Постільки після виконання робіт не тільки ведеться контроль якості в процесі виконання робіт, а після завершення, після того, як йде оплата, вже тоді інші служби починають перевіряти. Це такі, як ДФІ, це всі інші, які мають певні повноваження для цього. Тому ми всі розуміємо, що після завершення робіт, і зараз якраз цей процес цих перевірок, він розпочатий, і, я думаю, буде продовжуватись до повного завершення. Дякую вам за відповідь. 619060, слухаємо дозвонювача, працюємо для вас у прямому ефірі, говоримо про стан доріг нашої області і не лише. Добрий день. Доброго здоров'я. Хотіла запитати, оцей участок дороги від звалища, від сміттєзвалища до Іванковець. Він до кого належить? До міської чи до обласної? Його коли будуть ремонтувати? В якому році? Його ремонтували вже 3 роки, мабуть, назад. І там ями ще більше зараз зробилися. Дякуємо за запитання. Я розумію так, що це ділянка дороги. Там є дорога комунальної власності і є дорога, яка на балансі служби автомобільних доріг. То якщо взяти, я так намагаюся зрозуміти ваше питання, що починаючи від розвілки до початку смітника, це є комунальна власність, а починаючи від смітника і вже в сторону Іванкості, вона є на балансі в службі автомобільних доріг, тобто є наша. То якщо ви берете до уваги цю ділянку, де від західної об'їзної до початку то це є комунальна власність, а далі йде вже наша. Там є незначна ямковість, це дорога місцевого значення. Ну, і єдине, що можу вам сказати, найбільше, що ми можемо це зробити, це ліквідувати ямковий ремонт. Чи запланований той ямковий ремонт на найближчий період? Чи яким чином відбувається? Що необхідно зробити людям, аби, скажімо, посадовці, люди, які відповідають за ту дорогу, звернули увагу? СОС в нас тут важко їхати. Чи це мають робити фахівці? Я хочу вам сказати, що державний бюджет, він прийнятий і затверджений державним бюджетом на 2016 рік на фінансування дорожньої галузі таким чином, що 60% коштів передбачається на дороги державного значення, тільки 40% на дороги місцевого значення. Постільки в нас сьогодні 7200 кілометрів доріг, які ми отримуємо, які в нас знаходяться на балансі, із них 5099 кілометрів – це дороги місцевого значення, і 2077 кілометрів – дороги державного значення, то рівень фінансування доріг місцевого значення сьогодні складає 20-25% від потреби. Тому, але основний акцент сьогодні державний бюджет спрямовує саме на дороги державного значення. Мотивуючись це тим, що сьогодні місцевим адміністраціям, місцевим територіальним громадам, міським радам, будемо говорити, місцевим бюджетам, спрямовані кошти, де наповнюється їхній бюджет. І сьогодні завдяки тому, що майже в 16 місцевих бюджетів прийняли програми розвитку доріг місцевого значення, і саме з цього джерела, ми називаємо його
якби фінансування, співфінансування державного і місцевого бюджету. Саме з цього джерела силами, переважно силами облавтодора, сьогодні виконано робіт більше на 11 мільйонів. На 11 мільйонів. Тобто тут вже бюджетна децентралізація спрацювала. Да, то хочу сказати, що на жаль, Хмельницький район цю таку програму не прийняв. І тому ми маємо сьогодні саме такі моменти. Хоча я хочу сказати, що є райони, які досить таки, навіть поставлю приклад, той самий Красилівський район, десь 2 мільйона 900 прийняв програму саме на дороги місцевого значення, саме на такі ділянки доріг, про які нас, якщо дозвонюючи, нам сказала Красилівський район. Потім Старокостянтинов, Кам'янсько-Подільський. Донаєвецька об'єднана тергромада. Донаєвецька територіальна громада також. І вони навіть готові приймати участь в співфінансуванні на цього об'єкта. Ми побачимо, як ремонтуються ці дороги згодом, да. А насамперед тому, дзвінки. Тому, в принципі, ту ямковість її можна і навіть треба ліквідувати, але щоб розраховувати на щось більше. Я говорю виключно про дороги місцевого значення. Тут ми розраховуємо все-таки на місцеві бюджети. І вклад їх величезний. Я тільки можу подякувати тим головам адміністрації районних рад і територіальних громад, які це зробили. В них будемо так говорити. Будемо сподіватися, що дорога, той шлях, про який говорили додзвонювачі, він попаде в план принаймні до когось для того, аби ліквідувати ту ямковість, так? Звичайно. Насамперед дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. У мене це питання. Коли буде добудована дорога від Голоського до Трибухівець? І коли почнуть ремонтувати дороги по сільських районах? Дякую за запитання. Дякую за запитання. Воно дуже цікаве. Я хочу вас проінформувати, що якщо ви знаєте, що 15 серпня були проведені тендерні процедури, оскільки ця ділянка дороги, вона попала під фінансування міжнародної фінансової організації, на неї виділені, планується виділити кошти в розмірі 50 мільйонів доларів. І це вартість тендерної документації. Торги відбулися 15 серпня, 15 жовтня останній термін визначення переможця. Хочу до вашого відома сказати, що 13 організацій прийняли участь, які викупили тендерну документацію, з них дві українських організації. І, будемо так говорити, кількість учасників, може ви цього не знаєте, є Азербайджан, є Туреччина, є дві китайські фірми, є італійці, я сказав, що дві українські фірми, Альтком і Автомагістраль. Ну, є така структура при Укравтодорі Дорінвест, яка саме згідно з чинного законодавства визначає переможця, вона до 15 жовтня повинна все-таки визначити, хто буде переможцем. І після цього, як буде визначений переможець, це дійсно буде грандіозний проєкт, оскільки, по-перше, я назвав, яка його сума, більше мільярда гривень. І він передбачає будівництво, ремонт, скоріше всього, ремонт ділянки дороги від Голоскова і аж до кордону з Вінницької області. Це більше 40 кілометрів. Значить, він розділений на 8 ділянок. По населеним пунктам, таким як Голосків, Летичів і Верка, це окремі ділянки, потім йде капітальний ремонт між населеними цими пунктами. Туди попало два об'єкти реконструкції, це недобудована реконструкція Довгобуд 4,5 кілометра, завершення її, і плюс продовження ще 3,5 кілометра першої категорії, з виходом в районі Трибухівець. І таким чином чекаємо з нетерпінням переможця і коли вони почнуть до виконання цих робіт. Я думаю, що перспектива цієї ділянки дороги дуже велика, оскільки і заяви уряду,
І ви знаєте, що ми попали в саме цей транспортний коридор, який називають Львів-Херсон. Він починається Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця. Далі йде на Кіровоград і повертає на Херсон, щоб з'єднати захід і схід. Тобто, по суті, ми матимемо унікальний такий проєкт. А ці роботи, якщо 15 жовтня вже визначиться переможець цього тендеру, коли вони можуть розпочатися, вони будуть робитися вже дороги безпосередньо, ще з цього року починатися будуть, чи вже це проєкт для наступного фінансового року? Я більше сказав би, що він проєкт не наступного року, але переможець цих торгів, постільки, ви розумієте, наскільки він грандіозний, постільки там треба зробити перебазування, треба розмістити техніку, треба визначитися в першу чергу, звідки вони будуть брати щебеневу продукцію. Я можу вас проінформувати, якщо ми сьогодні, наша область, вона відрізнялася тим, що ми мали багато щебеневих кар'єрів, то для цього проєкту, мабуть, якщо вони запрацюють всі разом, їхній продукції не вистачить. Чому? Тому що самі великі кар'єри в області сьогодні просто не працюють вже кілька років. От, наприклад, Полонський гірничий комбінат, він вже 3 роки взагалі не працює, і невідомо, коли він запрацює. Там Судилківський чи Шепетівський кар'єр, він також не працює. Тому проблеми ми сьогодні, навіть не на ті обсяги робіт, які сьогодні виконуємо ми нашими підрядниками, і які виконує, як один з підрядників, наш Хмельницький облтодор, ми сьогодні маємо проблему саме з матеріалом. З матеріалом. Угу. Навіть сьогодні ми вже більше говоримо, ми вже завершуємо роботи, ті, що були заплановані як ремонтні на цей рік, переходимо до підготовки до зими, у нас є проблеми з відсівом. Якщо раніше практика була така, що більше ми брали в борг, а розраховувалися пізніше, тому що не вистачало коштів, сьогодні за кошти не можна купити готову продукцію. Це є проблема велика. А вагонами доставляти з інших місць, сьогодні ще більше проблема – це вагони. Це вагони сьогодні практично, хто з цим стикається в ході своєї тієї чи іншої роботи, сьогодні вагони – це великий дефіцит в нашій країні. Ми вже 3 неділі не можемо отримати заплановані поставки солі з Артем-солі. Тобто з Артемінська, Донецької області ви не можете доставити продукцію для того, аби ті дороги були взимку безпечними, Ми говоримо вже про заготівлю солі. Це вже будемо говорити зимова тематика. Ми маємо отримати 56 вагонів солі, ми отримали вже 31. За вересень місяць не дотримали 6 вагонів, але це проблема по всій Україні, тому що три неділі сьогодні ніяких поставок не йде, тому що на першому плані стояла доставка вугілля в зв'язку з цим. Ну, це вже питання такі. Я не кажу, що вони не будуть вирішені, це так, якщо задавали це питання. Тобто, віддаючи відповіді на ваше питання, дочекаємося переможця торгів, в якийсь спосіб, чи на нашій сторінці служби автомобільних доріг, чи на нашій майбутній зустрічі, я проінформую більш детально, хто переможець і терміни контракту, за який період вони мають його. На самому початку, оскільки ця робота вже триває майже 2 роки, підготовча і проєктна документація, і визначення зараз цим переможцем, проєкт був розрахований фінансування на 18 місяців. Тобто, якщо вони вже якісь роботи вести в такий період часу, я думаю, що це вже дуже складно. Але підготовчі роботи, а їх дуже багато, штучні споруди, все інше, їх в залежності від погоди, їх умов. Транспортні потоки треба десь перенаправити для того, аби розпочати ті роботи. Так, їх можна виконати будь-який час. Все залежить від того, який буде. Перш чергу треба визначитися з підрядником. Петре Івановичу, за даними статистики, 11% міжнародних доріг на території України в поганому стані, 16% загальнонаціонального значення в гіршому стані, ніж решта. І аж цілих 40% доріг регіонального значення загалом по Україні в
в такому стані, що потребують максимальної уваги. Якщо поглянути на нашу область, чи маємо відрізки, де не вдалося цього року нічого зробити, а дорога конче потребує того ремонту, хоча б середнього того ремонту поточного? Таких відрізків, де, я якось давав інформацію, що наші дороги сьогодні 90% мережі потребують як мінімум поточного середнього ремонту. 90%. Тому таких ділянок доріг, де потрібно виконувати ці роботи, це їх лева частина, та, що в нас є на балансі. Тобто в кожному районі така дорога є? В кожному районі. Угу. Якщо я вже не говорю про місцеві дороги, які просто... Тому стало питання про створення дорожньо-державного фонду. І якщо ви знаєте, що... З 2017 року начебто він має запрацювати. Ну, ми знаємо тільки те, що 6 жовтня 286 депутатів проголосували в першому читанні за створення цього закону. Хоча ми знаємо, що 4 рази до цього часу він виносився на розгляд і він не набирав необхідної кількості голосів. 286 проголосували за в першому читанні. Тобто має ще бути друге читання, має бути відпрацьований. І всі розраховують на нього. Хоча є опоненти, всі розуміють, що ті кошти, які йдуть, тому стільки там вказуються всі джерела фінансування. І той самий міністр фінансів, я впевнений, що він знає, якщо їх спрямувати на дороги, які сьогодні потребують, то будуть не закриті якісь інші статті. Але я не буду говорити про інші статті, я буду говорити про дороги. І всі розуміють, якщо не буде створений цей дорожній фонд, і хоча б там, як вони кажуть, хоча б 30-40% з того фонду спрямувати на дороги, то ми можемо втратити те, що в нас є. Тим більше, що паралельно треба ж також приймати закон все-таки з нашими великовозовими транспортними засобами. Ми поки що не прийняли того закону про ту відповідальність і ті про ті обмеження, і про ті штрафи, які сьогодні повинні бути накладені на всіх тих, хто йдуть з цим величезним перегрузом. Петре Івановичу, про це ми поговоримо теж згодом. Власне, про те, як ремонтують дороги, не чекаючи створення дорожнього фонду, як створюють місцеві програми в нас в області і активно відновлюють шляхи, ті невеличкі дороги до сіл, які є основними артеріями для мешканців віддалених населених пунктів. Зокрема, як це роблять у об'єднаній територіальній громаді Дунаєвецький міський. Побачимо коротку замальовку, а далі продовжимо розмову. З настанням відповідної погоди Дунаєвецька міська рада активно включилася в ремонт доріг всіх населених пунктів об'єднаної громади. Проводився ремонт в сільських населених пунктах. Сьогодні розпочався ремонт в місті Дунаївці. Ремонт проводиться в складчину. Міська рада виписала посипочні матеріали, а народний депутат Олександр Володимирович Жерега надав транспорт. Сьогодні вже завезено цей матеріал на вулицю Степана Разина і далі буде продовжуватися робота по місту Дунаївці.
Отак він за допомогою того, що в нашій області об'єднані територіальні громади створилися і отримали додаткове фінансування безпосередньо з державного бюджету, отримали і можливість знайти, віднайти кошти для ремонту доріг. А чи знайшли можливість депутати обласні виділити кошти на цільову програму для того, щоб відремонтувати дороги обласного значення? Ми звернулися до голови обласної державної адміністрації, до голови обласної ради. І є така можливість якусь певну суму коштів виділити на дороги місцевого значення. І ми чекаємо позитивне рішення. Я так розумію, що на черговій сесії це питання буде розглянуто. І після того, як воно вже буде дійсно проголосовано і виділено, я вас проінформую пізніше. Ну, основний акцент все-таки пішло на місцеві бюджети, тому ми сьогодні працюємо з територіальними громадами, з місцевими адміністраціями. Я вам сказав про це, що 16 програм у нас прийнято, і в 12 районах сьогодні ми працюємо за рахунок коштів місцевих бюджетів і державного бюджету, яке ми називаємо співфінансування. Скажіть, будь ласка, нині триває робота вже над бюджетом, на підготовку бюджету на наступний рік. Чи подавали вже пропозиції до нього, аби поліпшити стан наших доріг? Адже справді є такі 90% шляхів, які потребують того ремонту. Якщо буде прийнятий державний дорожній фонд і він дійсно запрацює, я думаю, що фінансування просто не в рази, а просто багато разів буде збільшено. Ну, наприклад, ми, звичайно, кожна область вона повинна мати певні пріоритети. Є дороги, які мають статус міжнародний, національний, регіональний. Ну, наприклад, у нас статус міжнародний має стрій Тернопіль-Кирилів-Знам'янка, яку ми називаємо там Тернопіль-Хмельницький-Волочиськ. Звичайно, найбільший ресурс державного бюджету буде спрямований саме на таку дорогу. Друга за складом, яка потребує також серйозних капіталовкладень, це Житомир-Чернівці. Це дорога, яка фактично проходить через нашу область, має протяжність майже 200 кілометрів. Це від Жванця, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Старокостянтинів і на Любар. Вона також потребує, і вона буде на слідуючий рік також в складі якби пріоритетна. Ще одна така пріоритетна дорога у нас буде – це Старокостянтинів-Шепетівка-Славута на нашу атомну АЕС. І також була і вона залишалася – це дорога Р-32 Кременець-Біла Церква. Це така артерія, яка проходить через всю нашу область, з'єднує Тернопільську і Житомирську область, протяжністю по області десь 106 кілометрів. Я хочу сказати, що ми не знаємо, який буде прийнятий бюджет. Ми не знаємо, зараз не можу я вам сказати, на яку суму ми можемо розраховувати. Звичайно, ми пропозиції свої будемо готувати максимальні. Максимальні, оскільки ми зараз вже маємо пропозиції від районних адміністрацій по сітці доріг місцевого значення, які ми будемо також їх брати до уваги. Побачимо, що нам вдасться зробити до кінця цього року, оскільки ми також звернулися зараз в Укртодор і очікуємо на збільшення фінансування. І вже після цього, після того, як буде дзвінок, я ще розкажу про який спосіб і яким ремонтом ми зараз маємо займатися. І вже в цьому році перші кілометри ми вже зробили. Це метод холодного ресаклінгу. Це той вид ремонту, який все більше стає популярним і все більше стає необхідним. І саме тому, що сьогодні вже не йде мова про зробити, як би сказати, відремонтувати покриття.
Сьогодні є таке поняття, як зруйнований дорожній одяг. Тому що дорожній одяг передбачає собою це покриття з асфальтобетону, це основа, це той рівчий шар внизу. Власне, якщо ми потягнемо ще трохи, треба буде робити, просто будувати дорогу заново. Правильно я розумію? Ну, заново сьогодні є такі види робіт, і ми його примінили в цьому році на дорогі Р-05, зробили 3 кілометри. Поки що відгуки тільки позитивні. Я думаю, що цей вид ремонту на слідуючий рік він буде носити пріоритетний характер. В зв'язку з тим, що в багатьох випадках сьогодні не тільки покриття, сьогодні вже зруйнована основа, оскільки покриття сьогодні не перешкоджає проникненню води і від тих нагрузок проникати його глибоко в глибину дорожнього одягу, тому сьогодні вже йдемо питання про відновлення основи. І от якраз метод холодного ресаклінгу, він дозволяє це зробити. Ми це зробили по Славуті, по Кривину, ми це зробили на ділянці дороги від Грицького перекрестка до Шепетівки. І на слідуючий рік, я думаю, що цей вид ремонту він буде пріоритетним. Звичайно, вид його ремонту він дорогий, такий кілометр буде складати в цінах цього, в сьогоднішніх цінах порядка 8-9 мільйонів за один кілометр. Але це значно дешевше, чим робити капітальний ремонт в інший спосіб. Чи капітальний ремонт в інший спосіб. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло. У мене є запитання, два запитання. Ви сказали, що немає де брати сировини, хоча поруч з трасою є два кар'єри: Русанівський і Летичівський. І скажіть, будь ласка, Голочинецький, і скажіть, будь ласка, коли буде відремонтована дорога Летичів-Гречинці? Там їхати вже немає по чому. Дякую. На рахунок кар'єрів я хочу сказати, що Русанівський кар'єр я знаю дуже добре, тому що він на балансі в Хмельницького облтудора. І практично він сьогодні працює на повну потужність, щоб забезпечити підрядника Хмельницький облтудор тою необхідною продукцією, яка необхідна для виконання робіт. І якщо, як вам дати зрозуміти, потужність його максимальна 100 тисяч кубів продукції в рік. Це не та кількість, яка необхідна для такої ділянки доріг, як реконструкція Голосків, границя з Вінницькою областю. Там підуть зовсім інші, там мільйони необхідно буде кубів продукції. Але це вже питання підрядника і підрядника майбутнього. А на рахунок цього вашого запитання, давайте я, щоб я не був голословним, я запишу ваше питання. І мій номер телефона, він є на сайті. Хочете, я вам скажу зараз особисто 067-381-2338. І ми більш конкретно поговоримо по цьому питанню. Тому що, щоб дати відповідь, мені треба знати, який став стан покриття, яке воно було щебеневе, чи асфальтобетон, чи взагалі в якому стані. Тому що в нас дуже багато доріг, які в свій час ми перевели з білої щебеневі, перевели в чорно-щебеневі. Але із-за того, що десятки років вони не ремонтувалися, вони знову повернулися в свою первинну стадію, знову стали білощебеневими. Або вже взагалі втратили всю свою здатність. Тому я розумію ваші нарікання, але повірте, без їх фінансування щось зробити сьогодні просто неможливо. Петре Івановичу, скажіть, будь ласка, ми ще три місяці тому говорили ще про один проект, який свого часу розпочався і через брак фінансування так і залишився недобудованим. Об'їзна довкола Дунаєвець. Так, вже за роки, мабуть, і вартість цього проєкту зросла в рази. І чи планується добудова цього об'єкту?
Об'їзна міста Дунаївці – це дійсно вже довгобуд, який тягнеться вже, мабуть, з 2004 року. Він представляє собою три черги. Першу чергу завершили. Сьогодні є можливість завершити другу чергу. Протяжність другої черги складає 900 км. Проведені тендерні процедури. Зразу скажу, що джерело фінансування – це кредитні кошти, залучені Укравтодором під державні гарантії. Постанова Кабінету міністрів, яка визначила саме цей об'єкт і фінансування, передбачає співфінансування з місцевих бюджетів. Є повне розуміння з територіальними громадами Дунаєвецької. Їм необхідно буде прийняти рішення, і вони, скоріше всього, вже не прийняли, тому що зовсім недавно у мене була розмова з першим заступником Русланом Миколаївичем, який запитував про стан цього проєкту. Ми якраз зараз знаходимося в стадії підписання договору. Є переможець торгів, я можу її назвати, це технобуд-центр, який працює у нас в області і виконує багато робіт. І з 20 жовтня буде підписаний договір. Зараз іде процедура оскарження. Постійки, згідно нового закону про державні закупівлі, все, що перевищує 133 тисячі євро, має проводитися як міжнародні торги. Значить, міжнародні торги вони відтерміновуються в часі. Але ми ці всі процедури... Тобто підготовча робота розтягується в часі, так? Трошки підтягується. Ну, але всі процедури вже пройшли. Я щоб не відволікати на такі на теми. Має бути заключний договір, переможець є. Я думаю, що оскарження не відбудеться. Надіюся, що його не відбудеться. Тому що дається 10 днів на оскарження, і якщо оскарження, то просто немає можливості підписати договір. І підрядник приступить до виконання робіт. Єдине, що залишається, щоб, тому що кредитні кошти вони відрізняються від державного бюджету, від бюджетних коштів. Тому що бюджетні кошти, будемо говорити, вони є надійні, а кредитні кошти вони є не зовсім надійні. Тому ми будемо прикладати всі зусилля, щоб просто срівно вони будуть фінансуватися, що вони були просто профінансовані для нашої області. Тому ми будемо звертатися, самі будемо працювати з Укравтодором. Я думаю, що народні депутати, які не байдужі до наших проблем, також будуть підключатися до цього питання, щоб не виходити на Кабмін, на Міністерство фінансів. Я думаю, що і голова обласної адміністрації, не те, що думаю, я впевнений, і голова обласної ради, вони також долучаться всі до цього, щоб завершити цю другу чергу. Дуже важливо завершити другу чергу, тому що далі йде третя черга. Третя черга, вона протяжність якої складає 3 км 120 метрів, це дасть можливість нам взагалі завершити цей об'єкт нового будівництва. Чому я говорю, що воно йде за рахунок кредитних коштів? Тому що державний бюджет, який був прийнятий, в них не передбачені були капітальні видатки на такий вид їх робіт з державного бюджету, а були передбачені тільки на поточний середній ремонт, на поточний дрібний ремонт і на спеціальне утримання. Ну, а вже під кредитні кошти саме попали об'єкти нового будівництва, капітального ремонту. Тому у нас зараз таких є два об'єкти. Це основних об'їзд міста Дунаївці і мостовий перехід через річку Мукша. Там питання складніше, тому що ми не можемо до цього часу об'явити тендер по тій причині, що 5 років не відбувалося, припинилася там робота на тій стадії. І фактично, отримавши постанову Кабінету міністрів, коли цей об'єкт попав в перелік об'єктів, які будуть фінансуватися з цього джерела фінансування, ми фактично по-новому вже робили проєктну документацію. І зараз вона знаходиться в держекспертизі. Я думаю, що вона буквально, навіть можливо, на цьому тижні вийде. І ми зразу вже все-таки ми проведемо тендер, тому що нам самим дуже цікаво його провести
і виявити переможця. Тому що проблема... Чи встигнете? Адже тендерна процедура досить довга. Сьогодні, ви розумієте, сьогодні великі проблеми з організаціями, з мостовими організаціями. Якщо ми сьогодні маємо обмаль підрядників, які виконують дорожні роботи, то підрядники, які виконують мостові, їх зовсім мало залишилося. Вони просто зникли з того недофінансування. Тому що фактично вони всі були приватні, і підтримка їх була виключно за рахунок того, де вони знайдуть роботу. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір вам. Добрий вечір. Пане Дельнове, скажіть, будь ласка, коли ви маєте бути в Віньківцях і подивитися на об'їзну дорогу через Подолянку, от, і дорогу на Карежин. Ви обіцяли дорогу зробити туди, сюди, а то я вас поважаю як порадну людину, але те, що ви казали, що щоб так добре, а нічого не робиться. Будь ласка, дайте відповідь. Обіцяю вам, що приїду в Вінківці, з вами зв'яжуся, ми подивимося разом, я скажу, що можна зробити. Тому що я сказав, що ми звернулися в Укртодор і просимо додаткове фінансування на цей рік, оскільки цих коштів, які були заплановані, їх не вистачає. І це клопотання з нашої сторони ми ще написали майже місяць назад. Тому я чи маєте бачення, будуть ті кошти чи ні? Я думаю, що так. Я думаю, що так, тому що сьогодні, ви бачите, стільки є запитань про ті чи інші дороги, які ми взагалі не встигли відремонтувати, за того, що їх коштів не вистачає. Ну і з другої сторони, я хочу вам сказати, що Віньківецька громада, адміністрація все-таки не прийняла програму розвитку доріг місцевого значення. Якби все-таки вона її прийняла, це не як докір, це просто як шансів було більше? Приклад, дуже більше. Тому що адміністрація, якщо депутати, місцеві депутати приймають рішення виділити певну суму на дороги, вони визначаються саме з тими ділянками, з тими дорогами, де вони самі бачать, в першу чергу треба їх ремонтувати. Ми самі знаємо, де їх треба ремонтувати, але у нас не вистачає коштів. Залишається небагато часу. Якщо додатково був би та сама коштів, так ми, наприклад, виникли питання по Старій Синяві. То в нас вже є приклади, коли людина, приватний власник сам виділив 860 тисяч гривень. Це село Тележинці Старосинявського району, для того, щоб зробити цю ділянку. Разом плюс, з тим, його плюс, транспорт їздить цими дорогами. Петро Іванович, хотілося б вернутися до питання ще одного. Ми частково зачепили. Хочу архівне відео показати, як наша поліція зупинала велику ваговий транспорт. І далі коротко все-таки поговорити про те, чи зможуть прослужити відремонтовані дороги той експлуатаційний термін, який зазначений, нині збільшений, якщо по них їздитиме транспорт з понаднормовим вантажем. Протягом всього літнього періоду при температурі плюс 28 градусів і більше вантажний транспорт має рухатись основними автомобільними дорогами загального користування тільки вночі. Правоохоронці роз'яснили, на який саме транспорт розповсюджується таке обмеження. Заборонено здійснювати рух вантажного транспорту вагою понад 24 тонни. Рух необхідно здійснювати автомобілем лише виключно з 20.00 до 10 години ранку. В решту часу він повинен відстоюватися на спеціально відведених місцях. Якщо все ж знайдуться відчайдухи, котрі порушать цю заборону, на них чекає адмінпротокол та сплата штрафу. Стосується це й перевізників, котрі транспортують небезпечні речовини. Адже у такому разі водії повинні пройти відповідну підготовку і мати свідоцтво про допущення транспортного засобу до перевезення такого роду вантажів. Працівникам поліції також зупиняється для перевірки документів на цей вантаж, а також перевірки ряду документів, чи проходив відповідне навчання водій, і чи є дозвіл на
безпосередньо транспортний засіб на перевезення цих вантажів. Також вантажні автомобілі зупиняють з метою перевірки їхньої ваги, адже, як відомо, перевантажений транспорт псує і без того неідеальні українські автобани. Наразі правоохоронці краю вже зафіксували кілька таких порушень. Складено 15 таких порушень, з яких два, які перевищують ваговий режим, в тому числі перевозячи небезпечні вантажі. Хочу доповнити ще, що на території області існує 4 стаціонарних пости по всій Хмельницькій області, які в свою чергу облаштовані такими майданчиками тимчасового утримання. Там відстоюються транспортні засоби, які підпадають під особливі умови перевезення вантажів. Поки що в області діє один пересувний ваговий комплекс. Проте у планах закупити ще два. На кожен напрямок, скажімо, є 4 стаціонарних пости і 4 по 4 напрямках є такі вагові комплекси, де встановлюються, є такі зроблені місця. Да. Він ідеально вирівняний має бути, тобто вони виставляють його під уровень. Там, якщо десь плюс-мінус якісь погибки, вони його виставляють так, щоб при наїзді воно витримувалося. Петро Іванович, спека спала, але обмеження є. Яке воно для того, щоб транспорт не псував відремонтовані шляхи? Ну, в правилах дорожнього руху чітко прописано, що загальна маса транспортного засобу має бути не більше 38 тонн. В даному випадку говорилось про обмеження 24 тонни, це мало на увазі, коли температура перевищує 28 градусів в літній період. Тому що якщо така температура більше 28 градусів, то вразливість покриття значно збільшується. Хочеться сподіватися, що наші водії теж дотримуватимуться закону і правил, і закон один для всіх, а наші шляхи, які вже вдалося відремонтувати, хай тими обмеженими коштами прослужать нам хоча б той обов'язковий термін, а на наступний рік все-таки знайдеться можливість, щоб наші шляхи були не гірші, ніж в Європейському Союзі. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.